пристрасті на воді. Дніпровські ватерполісти перемогли в першому турі чемпіонату України з водного полу серед 14-річних спортсменів. У рідних стінах команда Дніпропетровського національного університету обігнала ровесників з Одеси, Ужгорода та Києва. В останньому поєдинку зі столичними ватерполістами наші юнаки вирвали перемогу на фінальній хвилині. За баталіями на воді стежив і наш В'ячеслав Куліш. У вирішальному матчі першого туру чемпіонату зійшлися господарі турніру і київська команда спортивної школи номер 21. На кону матчу – перше місце у групі. Після обережного старту поєдинку ігрова ініціатива перейшла до ватерполістів Дніпра. У другому періоді вони провели серію вдалих атак і відірвалися від суперника на 5 м'ячів. Проте далі, кажуть спортсмени, трохи розслабилися. Мабуть, ми все-таки розслабилися. Ну і удалень було багато. Ну, як би зі сторони команди Києва теж було багато удалень. У нас всього було одне до кінця гри, у них три. Та вже у наступному періоді матчу перевага господарів зійшла на нівець. Київські ватерполісти наздогнали суперників. Рахунок зрівнявся 9-9. Тренер гостей чемпіонату Антон Гердвоєн під час матчу ледь стримував емоції. Говорить, команда виконала тренерські вказівки. Грати плотно зі сторони м'яча, не сподіватися на те, що суддя нам щось дасть. Пытаться в игре забирать мяч, уходить в контратаку и доигрывать все моменты на 100%. И, в общем-то, команда справилась с этим. Кульмінація припала на останній четвертий період матчу. Тут міцнішими нерви виявилися у дніпровських спортсменів, які краще реалізували гольові моменти. А ось столичній команді трохи не вистачило везіння, вважає капітан Артем Грибов. Гра показала, що ми можемо працювати в команді, що ми можемо всіх зробити, але просто не повезло. У кого-то удар не пішов, хто-то удалився просто так. Утім, перемогу у матчі з рахунком 13-12 здобула команда із Дніпра. Проте домашній турнір виявив і слабкі місця підопічних Юрія Юровського. Будемо вчитися забивати пенальти, давати паси. Вот. В цілому команда неплохая. Я вважаю, що наша команда одна із лучших зараз по цьому віку команд на Україні. До наступного другого туру змагань потраплять 12 команд. Вони зіграють між собою наприкінці травня у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».